Друзі, редиска ексклюзив. Перші про головне підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. а Ми починаємо маневр Суровікіна на зі втратою Херсона. Наймасштабніший удар по репутації Путіна за всі 22 роки його правління. СВО на граблях скрізь панує й обман вороги Росії, розв'язали суїцидне вторгнення в Україну. Далеко не найжорсткіші прокляття на адресу плешивого політичного важкоатлета. Якщо рік тому путінська пропаганда сурмила про те, як ганебної шли США після Цяти років військових операцій в Афганістані то зараз друга армія світу не змогла восьми місяців утримувати найстратегічніший форпост ворота до Криму. Очевидно, що на нижчому лівому березі Дніпра у голому степу сили окупантів не зачепляться на позиціях, особливо в умовах дезорганізації постачання та занеподу морального духу запасного армійського складу. За фактом, після падіння Херсона доля Криму вирішена наперед, пише телеграм-канал Сито Сократа. Поява окупованого суб'єкта РФ вказує на готовність Москви визнати фейкових. Характер виросневих референдумів та відповсти до міжнародно визнаних кордонів України. Пісков голосив готовність досягти мети спецоперації мирними засобами, чистої води розкол між політиками та військовими, спроба захистити Путіна від поразки та видати голови генералітету для порятунку своєї шкури. Відступальні операції ніхто і ніколи не прощає, адже вони нівелюють владу Путіна. Але карати треба не лише тих, хто призвів до ситуації, коли армія не може воювати. Путіну потрібно терміново дистанціюватися від партії війни та. Неоімперського розширення виявилося, що проблеми режиму не в ліберальній опозиції, а в беззаконні Путін раптом зрозумів, що за розхитуванням ситуації стоять його наступники на посаді президента. Трансфер прискорюють Крієнко, Турчак, Пригожин, Кадиров, Медведів. Вони хочуть убити довіру до Путіна і вже в 23-му році винести його з Кремля на хвилі народних бунтів. У 100 разів крутіше за болотно. Вікно для політичних маневрів вождя звужується. Втрата Херсона, повний крах усієї патріотичної теми. На цьому я з вами прощаюсь під. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, сторінки в Тікток і Фейсбук. Посилання в описі до відео.